У Мукачівському прикордонному загоні день відкритих дверей. До службовців в гості завітали ліцеїсти та школярі для того, щоб познайомитися із життям загону. Сьогодні в Мукачівському прикордонному загоні відбулося прийняття присяги військовослужбовцями, які щойно поступили на військову службу за контрактом. Також відбувся презентаційний захід діяльності Мукачівського прикордонного загону і популяризації служби Державної прикордонної служби України. На показових майданчиках виставлена зброя та техніка, із якою охороняють державні кордони, яку з величезним захопленням розглядали діти. Сподобалась зброя і окуляри. Також юнаків відвели до музею, в якому, напевно, зібрана вся історія загону. Там вони побачили багато цікавих експонатів. Фотографії, медали, зразків зброї часів Другої світової війни, а також кілька предметів та елементів озброєння, які були привезені військовослужбовцями загону із зони проведення АТО. Продемонстрували свою роботу і службові собаки лабрадор Альфа та фокстер'єр Умка, які несуть службу на кордоні. Чотирилапі навчені виявляти наркотичні речовини, зброю, тютюнові вироби та інші заборонені речі. Аплодуємо собаці. Мені сподобалась дуже зброя і транспорт. Собака дуже добра, і вона відшукала наркотики і сигарети. Діти, по-перше, в перший раз побували в прикордонному загоні. Тут багато у нас діток є, які батьки, таке ж військовослужбовці. І їм дуже було цікаво подивитися на різну техніку, різні види зброї. І дуже цікава була історія прикордонного загону. Після знайомства з повсякденною діяльністю охоронців кордону діти мали нагоду побачити, як присягають на вірність своєму народові ті, хто обрав для себе долю захисника своєї батьківщини. В Мукачівському загоні 14 прикордонників присягнули на вірність українському народові. У мене є знайомі, які вже давно служать в прикордонній службі. Я от подивилась на них, це гідні люди представляти нашу країну. І я думаю, що я теж зможу гідно представити нашу країну. Прикордонних військах. Для початку вона важка, але я думаю, я зовсім впораюсь. Усіх цих молодих людей об'єднує бажання служити у лавах охоронців кордону. Тому що прикордонна служба – це вибір мужніх та сміливих людей. Вірних захисників української землі, які гідно та мужньо відстоюють недоторканність, цілісність, свободу і незалежність нашої батьківщини. І є прикладом мужності та самовідданості.